Вітаю всіх на борту нашого драккара, біля штурвалу Богдан, і ми з вами продовжуємо наші пригоди у світі Hogwarts Legacy. Отже, минулого випуску наше найбільше досягнення – це поява ось цього віварію. І те, що нас навчили ловити магічних тварин і правильно використовувати ті інгредієнти, які можна з них видобути. Для цього, до речі, тварин калічити зовсім не обов'язково. Ми забули виконати одне додаткове завдання на ткацькому верстаті, а саме додати рису для певного одягу. Але для цього нам необхідна шерсть пухканця, яка в нас є для першого рівня. Можемо збільшити, наприклад, нашу захищеність від багнюків. Як ви пам'ятаєте, я їх дуже не люблю, тож це буде доволі правильним. Так, ну що ж, давайте сходимо до Діка та розкажемо йому про це. I use the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Окей. Чи з будь-яким одягом може працювати верстат? Can I use the loom to enhance any item of clothing? The loom will only enhance clothing of a certain quality. Deke suspects you'll find more valuable clothing as you explore. Deke also knows that some of the shops in Hogsmeade can provide you with a variety of clothing for you to enhance. Окей, дякуємо. Thank you for your help, Deke. Отже, тепер нарешті ми отримаємо перший живий доказ, що необхідно використовувати все ж більш якісний одяг, тобто або фіолетовий, або золотий. Ну, поки що це не найголовніше. Отже, зілля в нас є, і є додаткове завдання від Аделаїди Оукс, яка прохала пошукати її дядька. Давайте сходимо до неї та поспілкуємося про це. Revelio. До речі, замок першого рівня. Відкриваємо. Подивимося, що у нас всередині. Скринька з дивайськими срібними окулярами, 56 золотих та якийсь лист. Шановна професорко Шах, дякуємо вам за ваше нещодавне повідомлення про астрономічні аномалії. Воно може стати чудовим доповненням до атласу, який я сподіваюся опублікувати. Я зв'яжуся з вами, якщо вирішу включити ваше повідомлення або будь-яке пов'язане з ним дослідження в публікацію. НПН Карнейрус. Ох, і прізвище ж у когось. Aloha Mora. Знову закрита скриня. Дуже цікаво, чому. Безоправні тоновані окуляри. Ну, теж непогано, хоча вони набагато гірші в плані захисту. Добре, рухаємося собі далі. I wish I could simply charm my exercise books to finish my homework for me. I'd never have a harsh word to say about Hogwarts. I for one could stay here forever. Якась дивна мітка ось тут знаходиться, як бачите. Якась наче мітка розмови, але з ким розмовляти не зрозуміло. Тож рухаємося поступово далі.
Десь за стінкою лежить скриня, плюс ще одна скриня, мабуть, десь над нами. Ну, це, як то кажуть, це Гогвартс. Таємниць тут навіть забагато. Revelio. А ось і наша Аделаїда. Adelaides Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaides Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? Ну, якщо це дійсно її дядько, близький її родич, до того ж єдиний, судячи з того, як вони спілкуються, та й якщо він працює з людьми Ранрока, ну я б теж хвилювався. I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him and forbade me from leaving the grounds. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland. Без питань. Нехай розкаже більше, наскільки вони близькі з дядьком. I take it you and your uncle are close. We are. My mother died when I was born, and I lost my father when I was 5. Uncle Roland's looked after me for as long as I can remember. He knows I get anxious when he travels, and that's why he sends me all the owls, to let me know that he's all right. Has your uncle traded with many goblins? Yes, for ages. Even speaks gobbledygook. But he only recently mentioned Ranrock's lot, insisting the galleons were worth the risk. He does it for me. Between robes and supplies, attending Hogwarts costs a fair sickle. And besides that, Uncle Roland has expensive taste. He's sacrificed so much for me over the years. I promised him that as soon as I finish Hogwarts, I shall be the one taking care of him. Окей. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping, notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He'd planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Окей, отже, маємо нове додаткове завдання, мусимо знайти її дядька. Я думаю, нічого страшного, відправляємося за координатами міток. I performed a needle. I hope Adelaide's Uncle Roland is all right. She seems very worried. Adelaide mentioned her uncle's camp may be near Prockborough, past the river. Ну, нам фактично знову йти в заборонений ліс, нічого в цьому дивного, тож, я думаю, краще буде перестрибнути. Отже, мапа світу і, як бачите, в забороненому лісі. Стрибаємо! Let's get this over with, shall we? I have things to do. Так. Дорога так собі, ще й здається, десь зараз з кимось доведеться воювати. Браконьєри. Accio!
Running home. Potato! You dance. They want to fight. Superfly! Places! Збираємо другий бойовий стек замовлянь. Я думаю, він нам необхідний, щоб виконати певні завдання. Наприклад, доручення професорки Онаї, адже ми мали левітуючого ворога за допомогою депульсо відправити погуляти. Непогано. Revelio. Так, наче більше нічого цікавого нема, тільки хіба воно трошки золота. Буквально 3 одиниці. Ну і рухаємося далі. Ну окей, золота вийшло навіть трошки більше. Let's finish this job and be done with it. Збираємо шапинки стрибучих грибів так само. Бо, здається, ми проходимо повз лігу якихось магічних істот. Цікаво, хто тут живе? Лігво ніфлерів. Он як. До речі, он і вони. Ніфлер-хлопчик. Та, я думаю, десь там є і ніфлер-дівчинка. Думаю, сходимо туди. Заодно проженемо браконьєрів. Браконьєрів розігнали. Дуже добре. Забрали в них трошки золота. І дістаємо нашу схопи-торбу. Час ловити ніфлерів. Levioso! Як бачите, ніфлер теж вважається доволі складним суперником, тож... I'm not going to hurt you. Так, добре. Одного ніфлера впіймали, а от де другий я вже і не бачу. This be Mr. Oaks' campsite. Ну, скоро, я думаю, знайдемо так чи інакше. Вони дуже люблять золото. Як ви пам'ятаєте, це з книжок, це такі симпатичні істоти, які завжди шукають якісь коштовності. Так, зібрали трошечки місячного каменю. Здається, десь він тут з'явився, але так само швидко зник. Revelio. Не бачу я цього ніфлера. А ні, здається, ось він. Levioso. Упіймали. Everything's all right now. Маємо тепер ще 2 ніфлерів на додачу до наших попередніх тваринок, що так само непогано, але цим ніфлером ми досягаємо максимуму нашого віварію. Більше в нас просто не вміститься. Як ви пам'ятаєте, перший віварій вміщує лише 4 види тварин. Ranrock's loyalists, just ahead. Should I do more? Бійці Ранрока, ну-ну. Why can't I hit you? What's this happening? Expelliarmus! You can't stop us. Get accustomed to that.
Так, непогано. Назбирали золото, розкидали багатьох його поплічників, але поки що не зрозуміло, що тут сталося. В скриньках додається нове спорядження. Там якась печера. Adelaide said that her uncle kept notes of his trades, maps. Perhaps these landmarks will lead me to him. Маємо мапу Mr. Oakes' trade journal. і щоденник. Ранроківці погодилися зустрітися, але я почуваюся трохи неспокійно. Вони змінили свої вимоги та сердилися, коли я ставив запитання. Я випадково почув дещо з їхніх планів гоблідуцькою. Вони шукають мої родовища рідкісних металів, придатних для буріння. Я боюся ще більше засмутити їх. Вони здаються досить непослідовними. І мені потрібно, щоб ця угода відбулася. Можливо, ми знайдемо компроміс, можливо, ні. Ще один чарівник, якому дуже треба гроші. Ну, таке буває. Так, ідемо в I печеру. should investigate. Revelio. Дуельні рукавиці темних мистецтв. Ну, така собі реліквія, але що вже зробиш. Отже, рухаємося далі. Складно сказати, куди нам іти, але здається, кудись сюди. Так, ось, здається, ще один табір, і якраз десь поряд із ним і мала бути одна з характерних орієнтирних міток нашого друга. What have you done, Admiral? Так, непогано. Воу, це ж що було таке? От так. Let's see what's up your sleeve this. A rock formation. That's the first landmark on this map. Now to find the crooked tree. Так, дійсно, перший орієнтир знайшли, так само рознесли невеличкий табір браконьєрів, можемо дослідити отут печеру. Невідомий предмет, теж добре, я вважаю. Так, завдання Мерліна. Цікаво, що це за завдання, щоб я розумів. Ага, знаю це завдання, дуже простеньке. Поїхали. Чому я кажу, що воно простеньке? Тому що воно потребує використання виключно одного єдиного замовляння. Репаро. Reparo. Not so tricky after all, Merlin. Так, завдання Мерліна ми виконали. Отже, переходимо на інший бік річки. Хоча, скоріше, це не річка, а так, струмочок. Хоча й гірський та дуже потужний. І йдемо поступово далі вперед. Nothing to poach in Arranshire except spiders. Not worth the trouble if you ask me. Legs are far too brittle. Так, знову вороги. A crooked tree, just as the map said. The crumbling tower shouldn't be far from here. Так, отже, ми шукаємо якусь зруйновану вежу. Не знаю, та здається мені, що нам ось сюди. На звалище Кору. Це єдина розумна звідси дорога, хоча можемо прогулятися і в інший бік так само.
це не дуже вже і далеко чи проблемно. Як бачите, загалом тут дуже багато таких от дрібних досліджень, як то ходимо, дивимось, шукаємо, обдивляємось. Все. Більше нам особливо нічого робити і не потрібно. Бойових завдань набагато менше, та й вони на певному рівні стають доволі таки простими і невибагливими. Черговий квест Мерліна. Знову на запалювання смолоскипів. Revelio. Бачу два. Де ж третій? А, третій оно. The spot on the map should be directly south of here. Confringo. Так, ну непогано, хоча хотілося б, може, й трошки більше часу, але вже маємо, що маємо. Отже, Конфрінго раз, Конфрінго 2. Та Конфрінго 3. Черговий квест Мерліна виконується, як бачите, загалом ми встигли, ну а необхідність використовувати Конфрінго на інсендіо, думаю, ви чудово розумієте. На близьку дистанцію бігати, щоб запалити, це геть незручно. Так, отже, йдемо далі по цій дорозі. Мітки ворогів з'являються праворуч, отже, я так розумію, там знаходиться і ціль нашого походу. One of the best meals I've ever eaten. Як я й казав, звалище Корол. Зібрали яйця попеляшків. Настріляли темнововків, виконали дуельний виклик на використання мандрагори. Шикарна річ, як не крути. Так, черговий гоблін. You almost had a lucky start. Так, цьому йолопу капут. I may have more luck higher up in the keep. A ladder. That's what I need. Професор Шарп поганого не порадить, а цим йолопом трошки електрики не завадить. Так, дуже добре, але знову це не все. Lettuce those mushrooms were. Who is it? Маємо так само використати 3 бойові рослини. Отже, запускаємо отруйну тентакулу. Запускаємо плямкаючу капусточку. Back to the ground. Ну і на закуску мандрагора. Чергове доручення професорки Гарлік виконано. Revelio. Ідемо шукати нових супротивників, хоча спочатку все ж таки позбираємо трофеї. В скриньках може бути багато цікавого, зокрема золото, нові рукавиці і так далі. Взагалі це база ранроківців, і з ними тут воювати доведеться, як то кажуть, довго і пристрасно. Ідемо далі. This is the spot on the map. There's something it's about me. Горобиного зілля, на жаль, більше ми не можемо нести, ну теж таке іноді трапляється. І йдемо у підвали. Як завжди, де б ще тримали людину. What will we find in here?
Багато неприємностей. Це я можу сказати одразу. Тут ми знайдемо дуже багато неприємностей. Це база гоблінів. І вони тут нам не раді. I'll get you. Listen. I won't rest. It looks as though Adelaide's instincts were spot on. You only have Ranrock to blame. Так. Замок першого рівня. Відкриваємо. Колись наша лохомора послужить не тільки нашому власному збагаченню. Так, відкрили. І знову ранроківці. Та скільки ж можна? Стали вже. Знов грибине зілля, не цікаво. Скринька, це вже трошки цікавіше. Так, і якась дорога нагору. Там, здається, в кінці скриня була, але я її не встиг витягнути, зістрибнув раніше. Що ж, повернемося ще раз. Невідомий предмет для обличчя і дуже цікава річ. Ще 7 золотих. Так, продовжуємо збирати трофеї. Як бачите, їх тут забагато, я б навіть сказав. Так, я думаю, нам знадобиться тут отруйна тентакула, бо їх щось тут аж надто багато. Ой-йо, це вже було боляче, до речі. Так, час використовувати китайську плямкаючу капусту, бо щось тентакула не дуже сама впоралася. Оце вже краще. Що знову ж таки маємо якісь клопоти. Так, добре. І тепер використовуємо мандрагору проти ворога. Boiler door. Так, черговий ранроківець не витримав двобою з нами, а ми з вами бачимо... як цікаво. А що буде, якщо запалити оцю штуку? Таємні двері. Заходимо всередину. Знову золото, так само скриньки. З доволі непоганим таки спорядженням. Гробине зілля ми витратили аж одне, тож знову ніяких проблем. Так, схованку обчистили, рухаємося далі. Так, ну це дуже просто. Нам треба запустити котел. А отже йдемо вздовж труб. Тільки чомусь він не може ось тут залізти. Чому, я не розумію. Ну, добре, хоча нам явно туди. Ну, добре, зараз, може, зайдемо якось з іншого боку. Побачимо. Ну так, тут цілком нормально можна пройти ось тут. Переходимо сюди. І явно необхідно підпалити ось це вогнище. Все. Двері вже відкриваються. Дуже-дуже добре. Отже, спускаємося донизу. В самі двері я поки не полізу, хоча можна і сходити, яка проблема. Цікава робота.
Why can't I hit you? This is impossible! Don't do that again, I beg you! I can do this for hours! Are you sure you're not a sucker? Glaciers! Protego! Confringo! No! Little mooka! One less achievement of one sound. Glaciers! What? Glaciers! Was that just this? Easily diverted. Glaciers! It will simplify. I should have been close to death. Protego! Won't get away with that. Glaciers! Revelio! Здається, це колись була будівля чарівників. Ця статуетка геть не схожа на гобліна. Точніше, яка статуетка? Ціла статуя. Забагато йолопів тут було, але нічого. Загалом ми перемогли, і це найголовніше. Так, тут поряд є якась кімнатка, давайте її дослідимо. This must be Mr. Oakes' wand. Perhaps now he can set himself free. Так, горобине зілля нам не потрібно було в бою, як бачите, та ми його вже і не візьмемо, мабуть, більше. Тож рухаємося далі. Тут ще один прохід, але я тут же ворогів майже і не бачу. Загалом маємо лише знову трошки золота. Гобліни щось дуже вже багаті, хоча й йолопи. Вибиваємо дірку. Знаходимо схованку з шотландським светром. Не дуже цікава річ. Рухаємося далі. Судячи з усього, після візиту до цього замку нам краще відправитися до Гоксміту. Нам треба буде продати зайві речі. Так, знову ранроківці. Та що ти будеш робити? Капуста до бою. Так, непогано, капусточка свою справу зробила, нам залишилося тільки добити ось цього одного і виконати черговий дуельний виклик. Мабуть, виклики на час одні з найпростіших. Якщо чесно, адже вас ніхто не обмежує у способах. Так, подивимось, що тут ще цікавого. На жаль, я так бачу більш нічого. Що ж, ходімо далі. Тюрма, і ось явно тут хтось сидить. Hello? Mr. Oakes? Yes, I'm here. They've taken my wand. This cell has an enchanted lock. I have experience with these locks, but I need my wand if I have any chance of opening it. Look for a boiler door. I've heard them speak of it. Fortunately, I've already found your wand, Mr. Oakes. Oh, you found it! Pass it to me. Hurry, before they come. I must get out. Hurry! You did it! I found my wand and... Wait, you're a student?
Oh, we must get you to safety immediately. It's dangerous. It's all right, Mr. Oakes. I've dealt with these goblins before. Dear Merlin, you're either very lucky or very talented. Well, how did you find me? I'm a friend of Adelaide's. She was worried about your business with Ranrock's loyalists. Oh, she was right to be. I couldn't go through with the agreement, and when I told them, I ended up blindfolded and behind bars. Been locked in that infernal cell for so long, they'd forgot I was even there. I overheard things. If only I could reward you for what you've done. Blasted goblins stole every knut on me. All I can say is thank you, truly. Що ж він підслухав? You mentioned you overheard things. Sad tale, really. I think I know where Ranrock's unfortunate vendetta against wizardkind began. Although dragon breeding was outlawed by the Warlocks Convention of 1709, Ranrock stumbled upon an illegal dragon camp. He was young, found the creatures fascinating. He'd visit the camp in secret whenever he could, never making his presence known. After weeks of sly surveillance, he finally summoned the courage to speak to the wizard in charge. Ranrock wanted to join them, and the creatures. The wizard happened to drop his wand. Ranrock saw an opportunity. He picked it up, went to hand it back as a means of introducing himself. The sight of a goblin with a wand sent the wizard into an instant rage. He beat Ranrock nearly to death. Ever since, Ranrock has despised wizardkind, sees us all as cruel. Кошмар. Ну, знову ж таки, нічого дивного, все як у людей. Що з людиною поводитися як з собакою, вона почне кусатися. Він дійсно розмовляє гоблідігуцькою? Am I right that you speak gobbledygook? Unbeknownst to Ranrock's fiends, I do. I've always had an affinity for goblin culture. Knew I wanted to be a metal trader ever since I was a lad. It wasn't easy learning the language. It's complex, and my memory's as weak as my knees these days. But after decades working with fine goblin folk, I grew fairly proficient. At least, I'd like to think so. Окей. Радий, що зміг допомогти. Тікайте вже звідси. Ну, а ми, як завжди, пішечки. I'm grateful I was able to help you, Mr. Oakes. Adelaide thinks the world of you. Oh, and I her. She's become quite savvy to my trading habits, always analyzing my detailed owls. If only I hadn't resorted to trading with such fiends. A lesson I shan't soon forget. Having my wand back is like being reunited with an old friend. I must return home and inform Adelaide of my safety. Will you be all right? I'll be fine, Mr. Oakes. You get back to Adelaide. I assure you, her worries outweigh yours. Oh, I'm anxious to see my dear niece. And then I plan to travel far from here for my next round of trading. Thank you. May life reward you justly for your deeds. Be well, my friend. Так, окей, як завжди, сам евакуювався. Ranrock's lot would never have freed him. Так, добре. Допомогли дядькові Аделаїди. Час, думаю, вибиратися звідси. Судячи з усього, вихід тут в тому ж місці, де і вхід. На жаль. Ну, добре, повертаємося. Троль? Десь тут? Серйозно? Revelio. An intruder! Знову слідопити ранроківці. І не дуже зрозуміло, де вони взагалі. This castle's hiding all sorts of secrets. Revelio.
Десь з іншого боку, здається, чи скриня, чи щось таке. Trouble's brewing and I'm without my friends. Ще трішки золота. Якісь посилення для нашого одягу. Ну, мабуть, поки що все. Все, вибираємося звідси і потім рухаємося собі поступово далі. Тут ми яйця попеляшка вже зібрали, нових вони поки що не відклали. Так, а що це тут у нас таке? Знову темно. Та й нам ще багатько їх треба настріляти, тож рухаємося собі потихеньку. Отже, перша наша зупинка це, звісно ж, Гогсміт. Нам необхідно позбавитися зайвих речей у нашому інвентарі. Також Сірона просила нас зайти. Отже, подивимось, що саме ми знайшли. Багато рукавичок, але жодні з них не кращі за те, що в нас вже є. Нові шарфи, серед яких є, до речі, ті, які кращі, але треба зайнятися дослідженням невідомих предметів. Є більш сильні окуляри. Та шапка на хутряній підкладці, хоча вона зелена, тому не дуже нам може бути цікава. Добре, що ж, тоді пропоную зараз зайти продати те, що нам вже точно не потрібно, і потім відправитися до Сірони. Come on in and have a look around. No touching if you have sticky fingers. Plenty for your perusal today. Take your time. Так, драконоокі окуляри продаємо. Так, поки що залишаємо ось так. I suspect you have a sharp eye for fashion. І йдемо в 3 мітли. Встигнемо і хильнути, і щось зробити корисне. Glad you came. Hello, Sirona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? I did, thank you. In fact, we're working together to try and rein in Ramrock. Are you? I suspected you and he would get along. Perhaps best I don't know details of your plans. And I shall refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such.
А для чого пані Спротл запаси горобиного зілля? Ну нам зрозуміло, ми тут бігаємо, стригаємо в халепи, а старенькі жіночці воно навіщо? Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion, an ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity, what with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. Окей. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aiden was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. Окей, дуже добре. Насправді це невеличкий квест, тому можемо відправлятися. Як бачите, лежить наша дорога далеко за межі Гогсміду. До того ж ще й через інші цікаві місця. Тож відправляємося в подорож. Як бачите, я обходжу старанно одне додаткове завдання, не хочеться його виконувати, бо воно пов'язане вже з відвертою крадіжкою та ще й з помстою за щось. Я не люблю такі завдання, та й воно виглядає якимось недолугим у цій грі. Воно мені геть не подобається. Так, замок рівня 3, отже йдемо далі. Вже вибралися до долини Гогсміду, так само непогано, плюс бачимо якихось ворогів поряд. Ранроківці. Вогонь. Наглючий. Навіть дуже наглючий, я б сказав. Так, окей, позбирали золото, більше наче поруч нема нічого цікавого. Окрім ось цього замку, в якому є сліди древньої магії. А отже, краще його дослідити. Але для початку треба зрозуміти, як дістатися всередину. Хоча, здається, це буде геть нескладно. Так, отже, ми з вами всередині. Пробиваємо денце. Ще щось пробиваємо, мабуть, чи просто ламаємо, вже не знаю. Тут такі справи. Ніколи не знаєш, коли і що ти робиш. Так, зібрали 2, ну і третій ми з вами бачили внизу, а отже стрибаємо униз. Так, є всі 3 символи древньої магії, а отже зараз поступово шукаємо вихід. Чи що його шукати? Воно він здається. Зараз трошки перевіримо, де тут що ще є цікаве. І виходимо. Супер! Залишається десь 100 метрів до вогника флу, який я обрав додатковим орієнтиром, та й до того ж він нам пізніше знадобиться як зручне місце переміщення.
О! З кимось можна побалакати. Пердіта Стрікс. What seems to be the problem? You may well ask. I'm convinced I saw a grim, an omen of death. I'm not safe, but if it can't see me, I'll be all right, won't I? All I need is an invisibility potion. Yes, that's what I need. Ну, у мене закінчилося, та й логіка її хибна. The Grim, if you saw one, is an omen. Omens don't attack you, so I doubt an invisibility potion will do you much good. I can see you don't believe me. Fine. Then my blood will be on your hands. Ну, добре. No kindness in the youth of today. Їй треба принести зілля невидимості. Ну, в нас, на жаль, одне було, і воно вже випито чисто випадково під час однієї з бійок, але нічого страшного. Встигнемо зварити ще. Інгредієнти в нас для цього є, як і загальний рецепт. Павуки. Так, павуків подолали, хоча це явно ще не все. Отак. Знову ранроківські поплічники. You've one less follower, Ranrock. Так, добре, хоча й насправді хотілося б чогось більшого. Але, на жаль, навіть у їхньому шатрі нема нічого цікавого. Тож рухаємося далі. Так, а це нова додаткова активність. Прошу вітати! Мало хто серед відьом і чарівників знає справжнього творця місцевих лабіринтів, темного чарівника 15 століття, відомого як Юнон Блеквуд. Юнон Вуд народився в немагічній гілці родини Вуд. Батьки Магли не зрозуміли Юнона, і він, намагаючись пристосуватися, шукав розради в сімейному ремеслі – обрізанні живоплотів. Він нібито міг керувати кущами терну своїм розумом, з легкістю створюючи чудові малюнки. Це одночасно вразило і обурило його досить нетерпиму родину. Їхня образа на молодого Юнона тільки посилилася. Після запрошення до Гогвартсу, де його відсортували до Гафлпафу. Саме в Гогвартсі Юнон вперше зустрів Артемізію Блек. Відкинута сім'єю Блеків через зв'язок матері Артемізії з її батьком Маглом, дівчина мала складне відношення до чистоти крові. Вона вважала себе гідною дівочого прізвища своєї матері і звинуватила свого батька в її остракізації. У той же час вона не звинувачувала Вуда за його магілівське походження, а скоріше вважала мимовільною невинною жертвою магілівської нечистоти. Ну, це тобі історія. І маємо чарівний лабіринт. Схоже, ми з вами бачили у 4-й частині Гаррі Поттеру. Наше завдання знайти в ньому скриньку. А ось і вона. Невідомий предмет для тіла. Дуже цікаво. Знаходимо ще одну прикрасу. Вже для нашої чарівної палички. Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Скоро знайдемо і її. Ranrock's loyalists are a menace. What can be done? I couldn't help but overhear. Did you mention Ranrock's loyalists? I did. Never imagined they'd act this deadly. I'm Claire Beaumont, by the way. Nice to meet you. Ranrock and his followers have set up camp here. No regard for our beloved hamlet or our livelihoods. Ruthless.
My brother Bardolph dared to stand up to them and ended up in St. Mungo's. I was simply at my wit's end. Що сталося з її братом? How did your brother Bardolph end up in St. Mungo's? Bardolph had spent the entire day hand-picking herbs and roots for us. When a group of Ranrock's lot appeared and demanded the harvest for themselves, Bardolph refused. In their anger, they hurled him against a rock and robbed him. The moment he left St. Mungo's, he vowed revenge. I worry he may be dabbling in magic that he will one day regret. Ну, побачимо. Де їхній табір? You said Ranrock's loyalists have set up camp here. Where, precisely? To the south, across the river. Last I heard, there were several loyalists in each camp. I won't go near them. Нічого, ми підійдемо. А чому вони не поїдуть звідси? Why don't you simply leave the area for now? Upper Hogsfield is my home. Baldolph and I grew up here. No, we are standing firm. Once my brother returns, then we shall decide what to do next. He's gone to seek Victor Rookwood's advice. I didn't approve of that idea, but perhaps in the end it will help. Ну так. Пішли до вовка прохати баранів сторожити. Ой, йо-моє. Ну добре. I'm unfortunately quite familiar with Ranrock's loyalists. Perhaps I can do something. Much as I would love to be rid of them, I wouldn't want you to risk injury, or worse. Please be cautious. Ну добре, встигнемо сходити і на це завдання. Bardolph Beaumont should have returned by now. Had by dark wizards he was. Ну і наша нова знайома Дороті Спротл. І вона дійсно щось казала про Бардольфа Бомонта. Excuse me, did you say something about Bardolph Beaumont? I did. I don't think we've met. I'm Dorothy Sprottle. I was just worrying about Claire Beaumont's brother Bardolph, only he's gone missing. Rumour is he was seen in the forest practicing dark magic. Saw him myself near some ruins with Rookwood's lot I did. I fear he got himself into trouble with the Ashwinders, especially if he made them a promise he couldn't keep. I'd help search for him myself, but no one will risk encountering Ranrock's loyalists. They seem to be everywhere. Я нічого не боюся. Для чого Бардольф все ж таки зв'язався з Руквудом? Why would Bardolph want to get involved with the Ashwinders? Oh, he had a terrible run-in with Ranrock's loyalists. Changed him. He vowed never to feel powerless again. I think he sought the Ashwinders out to learn their secrets. Victor Rookwood, at least, seems somehow immune to Ranrock's loyalists. Ну, добре, а що робити, якщо Бардольф не захоче, щоб його знайшли? Do you think Bardolph may have simply run off? No. Bardolph's run that shop with Claire his entire life. He'd not give it up for anything. He swore he'd be back in a fortnight. My instincts are that he's been held captive or worse. Ну, добре, подивимось, що ми зможемо знайти. I can certainly look out for him. Any help would be appreciated. You might speak to Claire first. Perhaps she has some insights that I don't. I can tell you that Bardolph was last seen in the forest wearing a particular woolen jumper, one that Claire knitted herself. Claire will be at her shop if you'd like to speak with her. Окей. Hello, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect Horklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some Horklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time.
Ну, я, звичайно, міг би сказати, що вони в мене вже є, але їх забагато не буває. I can certainly try and find some for you. That would be wonderful. I'm worried about the travelling vendors and would love to get them more Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting hawk clumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawk clumps and collect the box of letters there. Окей, дуже добре. А що вона може розповісти про Сірону? Sirona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. What was she like? Goodness. Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year, all buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. Здається, Мірабель – це ім'я професорки Гарлік. А що було у скринці з листами? Do you remember anything about the letters you put in the box? Oh, of course. A few letters from some of her school friends. Some nice memories. I even included a letter Sirona had written to me when she was staying with us. Thought she might enjoy reading it. I know when I read writing from my youth, I'm always astonished at how much I've changed, and yet remain the same. Ну що ж, дякую. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawk lumps. I, and the vendors I help, would greatly appreciate it. Окей, отже, маємо одразу 3 додаткові завдання, всі цікаві, ба більше, всі пов'язані з ризиком. Отже, виконаємо їх ми обов'язково, але вже у наступному випуску, адже наш сьогоднішній випуск вже добігає кінця. Дякую всім, хто додивився ролик до кінця, ставте лайки, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвоника, щоб не пропустити наступні випуски наших пригод у світі Hogwarts Legacy. Дякую всім, хто вже нас підтримує лайками та коментарями. Окрема подяка Романові Бові за фінансову підтримку каналу. Якщо ви так само хочете долучитися до фінансової підтримки, в описі до відео є картки Монобанк, Приватбанк, а також аккаунти PayPal та Patreon. Будемо вдячні за кожну гривню, якою ви зможете підтримати нашу діяльність. Також пам'ятайте, зараз продовжується повномасштабна війна, а отже необхідно підтримувати наші Збройні Сили всім, чим можливо. Це був канал Drakkar. Залишайтеся в безпеці, бережіть себе та своїх близьких, грайте тільки в хороші ігри, та все буде Україна. До зустрічі у нових пригодах!